Ролик знятий для каналу Exist.ua. Сьогодні будемо замінювати фільтр салону на автомобілі Hyundai Tucson 2011 року, повний привід, бензиновий двигун 2.0. Отже, фільтр салону знаходиться в нас у бардачку, що є досить зручно. Для цього відкриваємо бардачок і тут ми бачимо ось такі закріпки, які утримують бардачок. Найперше потрібно зняти ось той такий фіксатор і можна повністю оці штуки зняти або просто відхилити з одної і з іншої сторони, натиснувши. І ось таким чином бардачок опускається. І ось ми тут бачимо, такі є закріпки з одної і з другої сторони. Витягуємо. Далі дістаємо фільтр. Старий. Ось тут можна подивитися, можна взяти ганчірку і прочистити. Ось тут якраз зверху потік повітря йде донизу, тому стрілочка якраз буде на фільтрі стояти донизу. Для того ми придбали ось такий фільтр. Ось його номер каталожний TSN 97565. Фільтр салону. Це є не оригінал, це є замінник. Можна частіше використовувати ті фільтри, частіше їх міняти. Ось такі маємо. Ось тут позначення. Airflow, TSN Auto. Так. Ну, фільтр у порівнянні з оригінальним трошки гірший, але в принципі часта заміна якраз дасть можливість в принципі запобігти попаданню в салон брудного повітря. Так, отже, ось таким чином пробуємо вставити фільтр. Так, ось. Так, ось його запихаємо до кінця. Так. Далі все робимо в зворотньому порядку. Отже, ставимо цю вставочку, тут вона так трошки, можливо, незручно буде. Так, ось поставили на місце фільтр, затиснули цими защолками. Досить так і защолки. І далі в зворотному порядку збираємо. Так, і останній штрих
запихаємо оцей фіксатор. Ось фіксатор на місці, фільтр замінений. Ставимо бардачок на місце і все.